Пхукет – це один із найпопулярніших курортів Таїланду. Чудові пляжі, тепле море, смачна їжа та активне нічне життя. Саме тому щороку мільйони туристів приїжджають сюди, щоб насолодитися відпочинком. Але скільки насправді коштує день на цьому острові? Сьогодні я покажу вам все на своєму досвіді. Тож обов'язково мастимо сонцезахисним кремом і можемо вирушати дізнаватись, скільки ж коштує один день на Пхукеті. Ну і, друзі, перш за все, от з самого ранку, що ми йдемо зробити? Ми зараз відправляємося в 7-Eleven. Це є такий основний міні-маркет, загалом, який можна знайти по всьому Таїланді. Так, для цього нам спочатку потрібно перейти дорогу. І там ми придбаємо собі щось на сніданок. Тому що сніданки, в принципі, таке враження невигідно брати в готелях, тому що набагато легше знайти щось собі самому. Отже, йдемо в 7-Eleven. Так, а що ми, в принципі, йдемо? Ми йдемо в відділ шкідливої їжі, насправді. І отже, друзі, мене попросили, в принципі, не знімати чомусь відео в магазині, але до чого я вів? Цей магазин унікальний тим, що ти можеш придбати там сендвіч, бургер, і вам там відразу його розігріють. В моєму випадку я взяв тости сендвіч, такий з шинкою і сиром, і холодний капучино. І знаєте, що саме цікаво? Ти це все купив, і це коштувало мені все разом 64 бати. А тепер ми можемо відправлятися на пляж. Ну а, друзі, поки я, в принципі, йду в сторону пляжу, я би хотів сказати, тобто я зупиняюся на Пхукеті, правило, на Патонгу. Чому на Патонгу? Багато хто не любить, насправді, Патонг, але, як по мені, Патонг, він може дати все, що може запропонувати, в принципі, Таїланд. Ну, а тим часом, друзі, я проходжу через сторону пляжу, проходжу через основну вулицю, яка є на Патонгу, це є Бангла Роуд. Днем це є звичайна вулиця, по якій є багато сувенірів, одягу продається. Також тут ця вулиця абсолютно є не перекрита, нею можна їздити, правда, в односторонньому русі. Але на протязі дня ця вулиця є абсолютно спокійною, звичайною вулицею. А ввечері ця вулиця живе зовсім іншими фарбами, і обов'язково ми сюди ще з вами повернемося ввечері, і я вам покажу, що тут відбувається вночі. Ну а зараз, в принципі, йдемо в напрямку пляжу. До речі, друзі, поки що я відправляюсь на пляж, хотів би сказати, що в Таїланді повністю легалізований канабіс, також кратом, ось таких місць, якось це можна знайти, їх дуже багато. Буквально на кожних пару метрів вони є на Бангла Роуд. Ось нас зустрічає надпис Патонг Біч. Це є основний пляж цього міста. І так, на пляжі, в принципі, є велика кількість лежаків. 100 бат один, оцей лежак, один лежак коштує 100 бат, а сет 200. Ну і так, друзі, в принципі, я вирішив все-таки взяти сьогодні Sunbed, оцей лежак, і заодно показати вам, скільки це коштує. Отже, дивіться, один лежак коштує 100 бат. Заодно зараз спокійно з'їм свій сендвіч з сиром і шинкою. Один лежак 100 бат, якщо ви берете сет, то 200 бат. Ну, а я, в принципі, зараз зібрався, хочу показати вам, як виглядає море на Патонгу. Я не розумію, чому його така велика кількість людей, в принципі, не любить і говорять, що воно брудне. Просто погляньте, якого кольору і прозорості це море.
Ну, друзі, я не розумію, чому не обирати Патонг. І це на хвилиночку вважається ще самим брудним, мабуть, пляжем на Пхукеті. І чому? Я не знаю, може це також і від сезонності залежить. Зараз високий сезон, в принципі, але це море прям воно класне, воно ідеальне, воно зроблено для того, щоб в ньому хотілося плавати. Друзі, ви бачите нас класне озеро. На Патонгу, типу, класне море. Без перебільшення. Ну а ще тут гарний дрібний пісочок і приємний плавний захід у море. Ну, дивіться, друзі, я не знаю, яка ситуація. Якщо вже підрахувати якийсь підсумок, на що я потратив гроші. 64 бати я потратив на сніданок, 100 бат я потратив на лежак. І ти можеш чилити, аж поки знов не захочеш там, наприклад, поїсти. Я не знаю, ну типу, розумієте, 164 бата і тебе вже от класний відпочинок. От де в Європі можна за 164 бата типу щось перекусити і взяти лежак і поплавати в такому класному морі. How much costs the shake? 150? Yes, Okay, thanks. please. I understand, thank you. I'm just asking information. Okay, thanks. 100, okay? Thank you. Я ще знімав, скільки коштують на пляжу напої. І, типу, табличка 150 бат. Ну, типу, за шейк 150 бат в Таїланді, серйозно. Такий. Кажу, ну ладно, окей, добре, за інформацію. Я, в принципі, не планував зараз купляти і так, але я такий, давай я ти за 100 продам. Ну і за 100, в принципі, це дорого. Я зараз вже побув на пляжі, зараз є жара, полудень, я вже тут не хочу бути. Я зараз відправляюся, в принципі, прийняти душ додому в готель, але ще по дорозі вам покажу ще одну річ, за рахунок чого я люблю Таїланд, ну, тобто Пхукет, не тільки Пхукет, але і взагалом Таїланд. І поки я йду по дорозі в готель, я хочу купити фруктів. От поки ти в Таїланді, їж фрукти багато. Вони туди не такі вже й дорогі, вони дешеві. І знаєте, це зовсім інші фрукти на смак, ніж нас. Навіть той ж самий манго або та ж сама папая. Ось це папая 60 бат. І повірте, це є зовсім інший фрукт, чим можна придбати в нас. Я йду зараз теж собі взяти по дорозі якийсь фрукт і покажу, що я купив і скільки він коштує, само собою. Я зараз попросив, щоб мені, в принципі, вибрали манго, таке, що було можна їсти сьогодні. І саме цікаво, якщо ти в готелі і тебе немає можливості його порізати, ти можеш попросити продавця, щоб тобі порізали його. І, в принципі, це цілком нормально. Тут коштує, до речі, на хвилиночку одне велике манго, спіле, сочне, 60 бат. Дивіться, ось така от ціла банка манго, це є один суцільний великий манго, який обійшовся мені тут на хвилиночку 60 бат. І я не знаю, скільки їх тут є, 8 штук ось таких маленьких ананасиків. Ось так вони виглядають. Обійшлися 80 бат, тобто докупи 140 бат за фрукти. В принципі, це не є найдешевша ціна, але якби по дорозі додому до готелю з пляжу, то відповідно, а чому би і ні? Це не є так дорого. Тобто 140 бат і дивіться, скільки фруктів. Ну і ось, поки я вдома за ноутбуком жую фрукти, я міг би сказати, що настав час попрацювати. Типу, працюю віддалено, займаюсь важливими справами. Але ні, я всього лише перекидаю відзнятий матеріал та переглядаю деякі футажі. Це теж свого роду продуктивність, чи не так?
Ну і друзі, тим часом вже настав час обіду. І знаєте, якщо говорити про їжу в Таїланді, можна поїсти на різних маркетах, можна поїсти на таких макашницях, оцих, що повсюди стоять, можна поїсти будь-де, на будь-яку суму, на будь-який смак. Але якщо ви боїтеся за чистоту і вам, в принципі, важливо, яку їжу і де їсти їжу, то я вам хочу показати один з недорогих, але цікавих варіантів для вас. Нам потрібно відправитися в Централ Пхукет. Це є такий великий торговий центр, який фактично є на Бангла Роуд, він є на центральній вулиці. Ми зараз туди з вами відправляємось, і я покажу, скільки коштує там їжа і яку їжу там можна придбати. І ось, друзі, ми зайшли, в принципі, на ось такий фуд-павільйон. Відразу ж давайте я вам покажу, які є ціни на страви. Ось, можна побачити, що є страви навіть 99 бат, грильована курка з рисом по 109, 129, 150. Тобто все в залежності від того, що ви схочете, що ви виберете. Навіть ось є з мішленівськими відмітками якимось ще з давніших років. Савадіка. Ось в такому торговому центрі, в принципі, можна придбати їжу на будь-який, в принципі, смак. Ви побачили трішки ціни. Я не буду прямо робити весь огляд. Тут йшлося мова про те, щоб показати спосіб, як, в принципі, тут їсти. А ще мені потрібно зараз покласти гроші на картку, тому що тут не можна платити готівкою напряму, потрібно ще взяти картку. Зараз, в принципі, це попробуємо зробити якимось чином. Hello. 200 baht, please. Чим я зараз поклав 200 бат на карточку. Thank you. Ось таку карточку мені дають, в принципі. І я йду зараз що-небудь замовляти. І оплачувати, само собою, я буду ж цією карткою. Потім я туди зараз поклав 200 бат. А я зараз замовлю якусь їжу, з цієї карточки спущуться якісь кошти. І якщо вони залишаться, я вернусь назад на ось це місце, де я клав їх. І в принципі мені ті гроші повернуть. Савадіка. Коротше, я взяв, от зараз вам показати fried chicken rice за 99 бат, щоб ви побачили, яка ця порція і що ти отримуєш за 99 бат в цьому центрі. Ось мені вже зняли, до речі, гроші, звідти там дали чек, скільки там залишилося, і готують їсти. Зараз, як тільки це заберу, покажу, що мені дали. Я вже замовив, що мені принесли. Точніше, не принесли, я почекав, і мені відразу віддали цілу тарілку суп, тобто бульйончику, мені дали рис з відбивною великий, ну і 2 типи соусів. В принципі, за 99 бат, ну типу, це є досить велика порція. Ось дивіться, як це виглядає. За ось таке меню я заплатив 99 бат. Всього-навсього 99 бат. І ти можеш їсти, до речі, навіть серветки мені принесли, подали. Ну, коротше, 99 бат за ось таку класну велику порцію в торговому центрі. Тобто звичайно, існують дорожчі страви, що можна вибрати. Я просто вирішив показати дешевший спосіб, але він ні в якому випадку не гірший. Їжа загалом це теж смачна. Так, курочка. Це просто смачна, фритюрована курочка з кисло-солодким соусом. Чилі.
і рисом. До речі, рис тут подають майже не так, як всюди. Рис тут конкретно в цьому місці подають, він там, по-моєму, з якимось імбирем, лемонграсом, ще чимось. Він, чути, що там є імбир. А він таке враження, якби помазаний трішки олією. Це не є просто чистий рис. Ну от і бульйон з курки теж класно. В общем, будете знати, що такі місця на Пхукеті теж є. І поїсти тут можна по факту за 99 бат. Апанкат. Дивіться, я вже в принципі повернув картку, мені повернули назад 100 бат. Тільки не пишіть мені в коментах, для чого я ложив 200, якщо я знав, що потрачу 100. Я просто хотів вам показати, як це працює. Тобто, ложиш картку, ти можеш піти, в тебе там немає, маєш смак на щось, ти собі вибрав, купив, залишили якісь кошти на цій картці, відповідно, ти їх можеш потім і назад забрати. Що стосується напоїв. Дивіться, напої також можна придбати ось тут. Є різна ціна. І чай по 60 бат. Але якщо говорити прямо взагалі про цікавий бюджетний варіант, якщо ви не хочете тратити там ще фактично 60 бат на якийсь чай, то в цьому ж магазині, якщо пройтися трішки далі, є продуктовий магазин. Тобто ти можеш поїсти, а потім можеш звідси з цього ж магазину, з цього ж фудкорту піти в магазин. Зараз я вам покажу, де він є. Ось ще йдуть прилавки, і в кінці в нас є продуктовий магазин. Також є всяка, це торговий центр, тут також є всяка різна техніка і все, що вам потрібно, одяг, сувеніри, все, що є. Але я зараз от йду просто в магазин, звичайний магазин, щоб показати, оскільки можна придбати будь-який напій. Ну ось, в принципі, можна придбати маленьку колу за 16 бат або який інший напій, який вам подобається. Ну і в принципі я придбав колу, але таку пляшку, не баночну, коштує вона 19 бат, не 16, трішки дорожче, але це зручніше, ти її можеш закрити і потім кинути в принципі в рюкзак. Ось. А там би я заплатив за колу, мабуть, 60 бат, або скільки, я навіть не дивився. Ну тобто дорожче, так, але ось позаду є весь фудкорт там потім, і тут відразу є продуктовий магазин. Коротше, можна і навіть так зекономити. Ну а чим ще займатися, якщо ти в відпустці, це в принципі, я не знаю, погуляти, походити, пошопитися. І на Патонгу є така можливість. На Патонгу є 2 торгових центри по факту, основних оце, що є ззаді Planet Central, там я зараз їв, а ще є Junk Ceylon, він рівно навпроти, ось. Ну, але чому саме перевага торгових центрів? Тому що в обід є досить жарко, а ти ходиш потім всередині в кондиціонованих приміщеннях, можеш пошопитися, можеш подивитися якісь лашки, одяг, можеш подивитися сувеніри і так далі. Тобто будь-що можна знайти. Звичайний великий торговий центр. Коротше, друзі, і в цьому ж торговому центрі, в принципі, де шопляться, я придбав собі ось такий сувенірчик. Мені вже запакували. В принципі, трошки більше. Я збираю всякі такі штучки з різних країн. Ось такого гарного, біленького слоника. 400 бат. 400 бат, мені сказали, це ще дуже хороша ціна, бо загалом вони коштують 590. Thank you. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ Have a good day. Thank you. Ну і так, як я вже згадував, тут можна придбати не лише сувеніри, яких є тут досить багато, але й так само різноманітний одяг та й все решта, як і в будь-якому сучасному торговому центрі.
Ну і за що ще, в принципі, ми любимо Таїланд? За що, в принципі, я люблю Таїланд? Це за те, що тут є велика кількість масажних салонів, і це є за дуже доступну ціну. І от саме зараз я відправляюся на масаж. Не знаю, зараз попрошу, щоб мені дозволили зняти, я вам покажу, як відбувається. І вперше, як правило, замовляю обичний, звичайний масаж, такий релаксуючий, але я зараз спробую замовити традиційний масаж і попрошу, щоб дозволили там знімати і показати вам, який це масаж. Та поки мене тут нуті ламають, розповім вам про користь традиційного тайського масажу. Цей вид масажу не лише знімає м'язову напругу, але й покращує кровообіг та лімфодренаж, сприяє виведенню токсинів з організму, а також підвищує гнучкість суглобів і м'язів, зменшує стрес та покращує настрій. Деякі дослідження навіть свідчать про зниження інтенсивності головного болю після сеансів тайського масажу. Ну а для тих, хто очікував побачити щасливий кінець, маю для вас погану новину – його тут не буде. Такий матеріал ви зможете знайти на інших інтернет-ресурсах. Знаєте, був щойно на цьому масажі, і я не знаю, я вперше використав цей традиційний масаж, і це було саме перше враження. Це зробили, знаєте, фізкультуру моїм тілом, а я при тому лежав. Тобто в мене всі м'язи зараз повністю розігріті, і це реально класно, мені сподобалось. Я, в принципі, попросив, щоб мене там не зламали. Ну, мене не зламали, зі мною, я так зрозумів, були досить акуратно, але і попри то, мені прям це сподобалось більше, ніж ойл-масаж. До речі, де я робив і скільки це коштує? Робив я масаж на першій береговій лінії Патонга, називається, ось так називається, Carpe Diem. І вартість цього масажу, я заплатив всього-навсього 300 бат. Друзі, 300 бат. Навіть якщо ви візьмете ойл-масаж, 350 бат. Це є одна з найдешевших цін, яка є, в принципі, на Патонгу в Пхукеті. Тому що дешевше, я не знаю, де можна знайти. І що дуже важливо для мене, це те, що тут є на лежаку, знаєте, така дирочка, куди лице вставляють. Багато масажних салонів є звичайних, тобто там, де подушка, звичайно, тобі треба голову якось на бік ложити, що це дуже незручно. А тут воно є. Тож, відповідно, 300 бат за традиційний ойл-масаж. Друзі, тим часом день продовжується і знаєте що? Зараз потихеньку буде вже сансет. І ми з вами будемо відправлятися в сторону пляжу на сансет. Але по дорозі я зробив одну класну річ. Я купив пивка, ну я не знаю, класно, може не всі зі мною погодяться, але як завжди допомагає і виручає 7-Eleven. Пиво можеш купити, тобі його відкриють і вже таким чином можете на пляж. До речі, пиво 64 бата. І що саме цікаво, це є об'єм не 0,5, а 0,62. Тут є трошки більший об'єм, чи зазвичай у нас в Європі. А ми відправляємось на сансет. Ну, а йду я, в принципі, знову ж таки через Bangla Road. Вже потихеньку бари відкриваються, вже музика по чуть-чуть грає, вже люди адаптувалися, вже не так жарко, вже от тут сюди тіньочок. І через трохи тут буде дуже шумно і взагалі багато людно. Ну, але ми ще сюди повернемося згодом. Зараз все-таки йдемо дивитися сансет. Ну і, друзі, що ще, мабуть, варто сказати, що я вам не сказав і загалом не показав протягом цього дня. Це є самий звичайний, це є самий такий, знаєте, спокійний день на острові Пхукет, конкретно на Патонгу зараз. Я вам показую просто звичайний буденний день, який може провести будь-який
турист, подорожуючий на Пхукеті. Але, звичайно, є набагато більше і інших різних опцій для різних відпочинків, для активного відпочинку. І так само це може впливати і на ціну. Дивіться, оскільки я на Патонгу, давайте вже раз ми почали говорити про додаткові витрати, оскільки я на Патонгу, в принципі, я нікуди, якщо не їду, то мені не потрібен жоден транспорт, я не орендував скутер. По-перше, я не маю водійського посвідчення категорії А. До речі, повірте, тут і багато є таких поліцейських облав і людей ловлять, перевіряють. До речі, і важливо мати міжнародні права, таку книжечку категорії А. Що було, якщо у вас є мотобайк? І, відповідно, якщо у вас його немає, там штрафи можуть бути і 1000 бат, якщо я не помиляюсь. Оренда скутера. Оренда скутера я ще зараз подивлюся, бо я навіть не цікавився, признаюсь чесно. Я подивлюся і десь я напишу вам ось тут, яка вартість оренди скутера в день на Патонгу. Якщо потрібно кудись мені добратися між локаціями, я, як правило, користуюся різними додатками типу Bolt, типу InDrive або Grab. Як правило, варто порівнювати ціни, тому що не завжди однакова ціна на тих всіх додатках. Наприклад, інколи буває, що на Bolt дешевше, інколи буває через InDrive дешевше. Тобто майте ліпше декілька таких додатків і порівнюйте собі ціну. Тепер, що стосується інших активностей, наприклад, різні, як вам сказати, я зараз на пляжу, і тут велика кількість парасейлінгу, ось дивіться. Прямо зараз переді мною хтось полетів на парашуті десь туди, в сторону заходу сонця. Ці всі ціни, які теж я десь зараз вам ставлю кадри, скільки це коштує тут, але, як правило, це можна торгуватися. Джетські, по-моєму, за 30 хвилин покататися коштує на цьому водному скутері, по-моєму, 1500 бат. Тепер, що стосується додаткових всяких екскурсій. Звичайно, з Пхукету відправляється ціла куча екскурсій. Друзі, ви можете поїхати подивитися на прекрасніший Семіланський архіпелаг, і там класнюща вода. До речі, в мене відео на каналі теж буде, можете переглянути, дивитися його. Поїхати на різні екскурсії типу Джеймса Бонда, або на Райські острови, Рача або Корал. Там дійсно класно, але завжди майте на увазі, що ось такий один екскурсійний день, по-перше, екскурсія коштує, як правило, 1500-2000 тисячі бат, залежно яка, залежно наскільки довго. І враховуйте, що це по факту на цілий день. Тобто ви поїдете і вас цілий день будуть возити, ви аж ввечері десь 5-6, мабуть, повернетеся. Але у вас є завжди, як правило, обід або ланч, називаємо це ланч, в рамці тих турів. Тобто, відповідно, в ціннику, який ви бачили, що я сьогодні трачу, немає такого. Знову ж таки, я сьогодні придбав сувенір. Не кожен день купляється сувенір. Я придбав сувенір, який більше 10 євро на хвилиночку. Тобто ви теж це не витрачаєте кожен день. А ще також я не враховував ціни готелів. Зараз поясню чому. Того, що приїхати в Таїланд і відпочивати тут, заселитися, можна на будь-яку ціну. Починаючи від якоїсь кімнати без вікна, яка буде там дуже дешево, скажімо, і до взагалі лакшері якоїсь вілли і так далі. Тобто ви сміло ліпше собі відкрийте сайт Booking і подивіться, або Airbnb, ліпше Booking, мабуть, тут. Я букінгом користувався на короткотривалий період. Бо я постійно пересувався, то між Пхукетом, іншими провінціями і так далі. Тобто на короткий період мені було зручно через Booking. Але ви завжди зможете там порівняти ціну і побачити, скільки коштує одна ніч тут. І, в принципі, день ще не завершився. Зараз я прийшов в Сансет, попереду ще підемо їсти тайську їжу в якийсь ресторан, я вам ще покажу ціни, як це є, щоб ви теж знали. Потім ще підемо, пройдемося по барній вулиці, оцій Бангла-Роуд. Так що попереду ще багато цікавого, і не вимикайте це відео. А ми з вами саме зараз відправляємось дивитися Сансет. І ще я можу сказати, відголоски Сансету вже позаду мене, і саме зараз
є час, мабуть, піти на вечерю. Я вам покажу ціни на місцеву кухню в якихось ресторанах. Мабуть, тут аж на першій береговій лінії, і на першій береговій лінії, як правило, завжди дорожче, але так, щоб наглядно можна було показати, скільки можна потратити за один день. І так, друзі, в принципі, я дивився по дорозі ціни на їжу на першій береговій лінії, так як я говорив от при Паттонг Біч. І, як правило, я дуже люблю тайську їжу, і мені дуже подобається їхня їжа. Мені дуже подобається паттай, мені подобається їхній салат сомтам. І це класичний, класний набір, який можна, в принципі, замовити. І цінник в середньому в ресторанах там на паттай починається, мабуть, 200 бат, 180, досить такий, не дешевий, можна знайти і за 300, тобто прям різні. Я знайшов більш-менш таке, не зовсім такий, знаєте, дуже люксусний ресторан, звичайний. І ще можу сказати, ціна на паттай тут з креветками 160 бат, ціна на папая салат 160 бат. І що немаловажно, це ще більш-менш нормальні, це не найкращі ціни. На орієнтовно, так щоб ви розуміли, на другій і далі берегових лініях, тобто можна знайти паттай за 100 бат, сомтам за цей салат з папаї теж за 100 бат. Тобто, фактично, можна поїсти там за 200 бат одне з другим, а так в мене виходить зараз 320. Ну, цікавий нюанс, що конкретно в цьому ресторані відносно дешеве пиво. Я взяв маленький Сінка 0,33 за 60 бат. Як правило, він коштує набагато дорожче, він коштує порядка 100 бат або 80. Тобто, конкретно, цей заклад не заробляє на напоях, що цікаво. Ну, а ми зараз пробувати місцеву тайську кухню. І так, до паттая класично є лимончик, лайм, і ним треба на креветочки оце все його гарно видавити. Що цікаво, треба відмітити, як правило, паттай подається з горішками. Тобто, от є паттай, є ростки, класно, є лайм, але ще би мали бути горішки. Я не бачу горішків. Знаєте, горішки збоку би мали бути положені, і це такий додатково, баф до страви. Ну, ладно. Це вже мінус, між прочим. Паттай за 160 бат. Ну, самі макарони прям класні. Тепер папая салат. Я попросив гострий middle spicy. Друзі, однозначно цю комбінацію в Таїланді, якщо ви будете, варто спробувати. Паттай, сомтам, ну і хто любить Сінка. Ця комбінація супер класна, в моєму випадку це все обійшлося 380 бат. І так, друзі, маленька поправочка. Все-таки, коли мені принесли чек, було написано, що в промоції, в акції, я не знаю, так попало, що паттай був 99 бат, ну і 99 бат був папая салат. Це означає, що сомтам папай і паттай був 200 бат і 60 пиво 200. 260 я заплатив за вечерю. А в такому випадку це прям хороша ціна і це прям добра ціна реально на першій береговій лінії Паттонг. Ой, як багато людей. Я не можу пройти. Оп! Вот. Який план наступний? Вже вечір. Треба піти в готель, зараз скинути цей рюкзак. Тому що там в мене є акумулятори, дрон і всяка інша штука, яка мені потрібна з собою, щоб і знімати відео. Вот. Скинути рюкзак, трошки підзарядити камеру. І потім ми відправляємося на Бангла Роуд. І ось ми, друзі, на Бангла.
І в цей момент через незрозумілу мені причину вимкнувся мікрофон. Та я хотів сказати, що Бангла Роуд – це найтусовочніша вулиця Патонга. Тут безліч барів, клубів і розваг на будь-який смак. І зараз я покажу вам, як ця вулиця виглядає. Давайте я покажу від першого лиця цю вулицю, як це все виглядає. Я зайшов зі сторони вулиці, не від сторони пляжу, з другої сторони, тобто з другої берегової лінії. І тут буквально відразу є по праву сторону також є фуд-маркет. Там можна, звичайний найт-маркет, як є повсюди в Таїланді, так само і там. Зараз є всього-навсього 9, пів 10, мабуть, і людей тут ще не є так багато, але вже, ну тобто бари ще пусті, але люди вже по цілій вулиці гуляють, людей вже тут є досить багато, але бари ще поки що пусті. Йдемо далі. В цій стороні в нас є такий диско-клуб Illusion. Так, тут ми маємо бар з живою музикою. Буквально відразу ще один бар з живою музикою. Цей бар взагалі ще поки що пустий. Пропонують напої, зразу можна побачити, скільки коштує. Тобто 5 пив 350 бат. Але, друзі, це маленькі пива, це не є 5 великих пив, це є 0,33. Так. Така сама, бачите, історія 350 бат за 5 пив, зразу за сет. А якщо піти трошки в паралельну вуличку, то тут виходить бари типу go-go бари. Це такі вже закриті бари. Також, ось бачите, дівчата грають в молоток, зв'язки б'ють. Так, але тут вже, наприклад, не грають.
Шалені хлопці щось кричать, закрикують. But I can't filming inside. Коротше, закликували всередину, але я я кажу, я можу знімати всередині. Вони ні, не можеш. Ну, відповідно, мені це абсолютно в такому випадку не цікаво. От, йдемо далі цим. But I'm feeling myself, my friend. Тобто, розумієте, да, що відбувається? Тобто, ой Боже, що тут робиться? Коротше, от, зараз є трошки, в принципі, тут менше вже людей, трошки далі від того центру, але знову ж таки, нікуди та вся така специфічна атмосфера не ділася. Так, і тут у нас ця вуличка закінчується, і треба буде йти паралельною вулицею зараз вийти. Так зрозумів, бар, Сізі, Гонг з шаленими хлопцями, які шумлять, кричать. Ось так туди заманюють людей. Не можна мені знімати, спеціально закрили. Бачите, що робить? От, типу, це за те, що я знімав. Спеціально хлопці. Ну, коротше, це є цікаво, але ми йдемо туди, там, де можна знімати. Бо там, де не можна знімати, не цікаво. В принципі, навіть якщо можна було знімати, то, в принципі, це YouTube не пропустить. Ще один бар. Thanks. Тут чомусь дуже мало людей, я не знаю, ніхто не ходить, всі запрошують, в принципі. Боже, що ці люди роблять? Боже. Коротше, ладно, дякую їм, вони мені роблять додатковий контент. Загалом там було цікаво, там де ці баби грали в ті молотки, відповідно зараз вернемося сюди, глянемо ще раз, як вони грали. How I can to play this? This side. Yeah, and? Okay, I am playing alone, and if I win, you only one drink. Okay, let's go for a one drink. Okay. Okay, but this side. Цією стороною треба. Коротше, яка історія? Якщо я виіграю, то мені купляють текілу. Якщо я проіграю, я купляю текілу. Цією стороною. Окей. Зараз. О!
А в мене ще досі. Я навіть не попадаю. Dạ cái này nữa. Dạ con bánh ra cái mình được hay. Bánh này cái là gì? Окей. Це було швидко. Це було швидко. 240. Окей. Cái này. Oh, I've already lose 1 tequila. Yeah, for fun. What's it yet? For fun. For fun. Okay, let's go. Я надіюся, мій дідо це не дивиться. Мій дідо столяр. Дідо, привіт. Я програв жінкам забивання цвяшка. Але діду, в мене є виправдання. Я бив не тою стороною, що ти мене колись вчив. Ну, ладно. А! Треба трошки слабше і більше буде. Коротше, я знов програв. Ну ладно, як би там не було, це було весело. 240 бат. Це було класно. Мені зробили додатковий контент. Мене ще навчили лишати чайові, кап-н-кап. Тож, дивіться, я вже зараз поіграв на текілу. Коротше, це було наївно з ними грати, тому що вони все время це грають, все вони на цьому заробляють, так, типу, розводять на оці набої. І, ну, напій, завищена ціна, це якби там Lady Drink рахується, 240 бат в даному барі. Але, але я вам показав от такий от сюжет, от таку забаву. 240 бат мені коштувало поіграти в ці молоточки разом з оцими дамами. Ну, а ми йдемо далі, я вам покажу цю вуличку повністю. Тут можна зробити за 100 бат фотографію з всякими леді-боями. Зараз будуть кричати, щоб їх не знімати, не фотографувати, але от я вам ще раз отак покажу. А ми йдемо тим часом, далі. Дивіться, в всіх таких барах, там де, наприклад, танцюють дівчата, ви також можете прийти, взяти, тобто також можете прийти, випити алкоголь, взяти якесь пиво, ще там щось. І ці всі дівчата теж можуть провести з вами час, поспілкуватися, поіграти в різні ігри, якщо ви їм купите такий самий Lady Drink, який буде порядка тих самих 200 бат. Так. Ну і в принципі я вже дійшов до початку цієї вулиці зі сторони пляжу. І тут теж є ще один бар з живою музикою. Ну і ось, друзі, я пройшов всю вулицю Бангла-Роуд, я вам показав всі фактично все, що... Я думаю, атмосферу ви зрозуміли, я думаю, ви побачили, як це є, але, як правило, там можна засісти в барах, провести час, випити якесь пиво, але, знаєте, набагато деколи цікавіше просто пройти оцей весь сторону пляжу і просто впасти, попити пива на пляжі, чесно кажучи, десь рядом там з місцевими або ще щось. І це зовсім інша атмосфера. Я думаю, що зараз так, певно, і зробимо. Я зайду в якийсь найближчий, мабуть, 7-Eleven, який нас постійно виручає, або Tops, і
потім піду впаду на пляжу. Друзі, сталася така історія. Я взяв пиво, прийшов на пляж, там, де є місцеві. Мене просто покликали. Thailand. Як я люблю. I really like Thai people because all people so friendly. Мене бачите, чи мене пригощають? Actually, I don't know, can I show this in YouTube? Тобто мене просто банально місцеві покликали, давай приходь сюди з нами, типу, хочеш курнути. Блін, ну типу, по-моєму, це ліпша атмосфера, чим на Банла. Cheers! Тільки погляньте просто, яка тут групка людей. Це ліпше завершення вечора. Блін, це прям крута атмосфера. Це прям класні люди і I really love Thailand and Thai people. Yes. Чувак закурився, типу повний. Щоб якусь кепочку вдягнув. Ну, дивіться, друзі. В принципі, я не знаю, на цьому я би хотів, мабуть, завершити це відео. Я вам показав, які реальні витрати ти як турист можеш тут мати, скільки ти за що будеш платити. Звичайно, кожен день можна провести по-іншому. І те, що я провів саме такий звичайний скучний день, скажімо, це не означає, що ви так само мусите його проводити. Це не означає, що вам потрібно ходити кожен день на той самий масаж, за нього платити. Це не означає, що ви будете купляти кожен день сувеніри і витрачати на це гроші. Так? Але знову ж таки, якщо ви не підете туди, то рано чи пізно ви схочете там викупити якісь додаткове смузі або ще якийсь там місцевий блінчик в цій роті. Тобто, попри то, ви будете все одно якісь такі дрібнички витрати, ви все одно будете мати. І в середньому, так як я сьогодні потратив десь там 1800, мабуть, бати, що не знаю, десь так. Да? І це порядка 50 євро. Це є 50 євро, от з мого досвіду приблизно є бюджет одного дня тут, як от звичайно середньостатистичного такого туриста на Пхукеті. Хоча я зараз квітувався з місцевими, там трошки посидів. І знаєш, вони мені сказали, типу, за один, бо я їм говорю, я знімаю відео, саме зараз я знімаю відео, скільки можна потратити за один день потрібно, а вони мені кажуть, ну, якщо ти не хочеш там, типу, не говорячи про готелі, і ми не будемо говорити про всякий, типу, там, бум-бум, ну, типу, розумієте, да? Там, дівчатка і тому подібне, то, каже, максимум, за цілий день на все тобі буде треба 500 бат. Я такий, ну, а я оцінюю, а що дійсно їм треба? Вони тут живуть, як от мені каже цей там чувак скорений, типу один каже, знаєш, каже, я працював в Бангкоку, каже, ну його нахрен, каже, я приїхав сюди на Пхукет, і в мене кожен день робота як відпустка. І він, чувак, насолоджується життям, тобто йому багато не треба, він собі там знайшов де дешево поїсти, каже, я тут не їм, я трошки далі, глибше, десь в місті беру, купляю хавку, каже, мені одна страва виходить 60 бат. Ну, дивіться, але щоб дойти до того рівня, як місцеві, ну, я сумніваюся, що хтось з вас хоче проводити так, як місцевий. Але, знаєте, ось така локалізація, спілкування з місцевими, спілкування з людьми, або ж, ну, типу, насправді, ну, дуже класно, дуже круто і, не знаю, надіюся, вам це відео сподобалось, друзі. Якщо я про щось забув, на що є обов'язково ще такі витрати, обов'язково пишіть мені в коменти. Також не забудьте вліпити вподобайку і підписатись на канал. Це додатково мотивує мене на створення ось таких класних і душевних відео, як ви зараз бачили. Тож, до зустрічі в наступному відео. Всім пока! А ще, якщо ти додивився відео до кінця, значить ти знаєш наступну річ. На пляжу, спілкуючися з тими людьми, я знайшов ще одного підписника, який відкрив мій канал і підписався. Тож, якщо ти вже додивився до сюди, будь ласка, підпишися на мій канал, щоб моя аудиторія була ще більшою. Дякую.